І так, увага, заходжу в Google Play, шукаю книги, натискаю іграшкова скриня, бабах, і ось вона книга, де там моя жіночка є в авторах, а я там трошечки помалював, щоб ви такі знали. Одразу не читаю, але то його. Дуже радий, що вона є, і тому 5 зірочок ставимо, навіть не читаю, опублікувати. Коротше, зараз читати безкоштовно. А, треба встановити Google Play. Play книги, добре, встановлюємо. Отак всі, щоб зробили, щоб мені всі так зробили, а українці, щоб точно. Чекаємо. Це я при вас роблю. Хоп. Є таке. Установка пішла. Це, як то кажуть, для розвитку української книги. Ага. Щось непонятно відкрить. Відкриваємо. Дивимось. Да, нету ж твоєго этого. Ага, аккаунт, обираю свій аккаунт, окей. Почати. Хопа, відкриваємо, скачуємо. Все, у мене є книжечка. І погнали читати казочки. Бачите, скільки їх тут? Яка твоя книжечка, яка твоя казочка? Як називається? Іграшка для сну. Іграшка для сну, ось. Опачки, ось текст, без спойлерів, а ось моє, совмісно з моїм сином. Син починав малювати, я трошки там підрихтував, все, от така штука. Все, щоб підписалися, там все зробили, як я вам показав, і читали своїм дітям українською мовою книжечки. Все, дякую за увагу.